В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі «Д1». У студії працюють Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Сьогодні у випуску. Ворог продовжує атаки області безпілотниками та артилерією. Хто позбавив мешканців партизанського права виходити на річку? Ще одна православна громада перейшла до Православної церкви України. Про це та багато чого іншого далі, тож ми починаємо. Про ситуацію в області. Весь вечір агресор продовжував бити по Нікопольщині. Застосовував дрони камікадзе та артилерію. Потерпали Нікополь, Марганецька та Покровська громади. Постраждали 4 людей. Всі на амбулаторному лікуванні. Пошкоджені 5-поверхівка, 4 приватні будинки, 3 господарські споруди, 2 теплиці, авто. Виникло кілька пожеж, які рятувальники загасили. Вночі підрозділ повітряного командування «Схід» знищив над областю ворожий безпілотник. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Дніпро. Після вранішньої атаки. У місті загинув чоловік. На цю хвилину відомо про 6 постраждалих. Одна людина у важкому стані. Зростає кількість поранених і у Кривому Розі. Зараз їх 37. За добу наші захисники ліквідували 1200 окупантів, 16 танків, 29 артилерійських систем, 40 бойових броньованих машин. З початку вторгнення в Україну російські війська втратили понад 552 тисячі осіб особового складу, більше 8 тисяч танків, 880 засобів ППО, 361 літак, 11893 безпілотника, 2353 крилаті ракети, повідомили в Генштабі ЗСУ. Будемо зміцнювати український флот і надалі разом з Великою Британією та Нідерландами. Є хороші нові деталі такої нашої співпраці, сказав у зверненні за підсумками доби президент України. Прошу пряму мову. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні в Одесі день наших військово-морських сил, Збройних сил України. І це день і нашої вдячності усім воїнам ВМС, і перемовин, щоб сили оборони України, ВМС України, вся наша держава отримала ще більше можливостей. Сьогодні тут, в Одесі, були нові міністри оборони і закордонних справ Нідерландів, а також новий міністр оборони Британії. Поінформував їх про ситуацію на полі бою, була доповідь від командувача ВМС Нейшпапи. Ми будемо зміцнювати український флот надалі разом з Британією, разом з Нідерландами. Є хороші нові деталі такої нашої співпраці. Говорили сьогодні про зміцнення ППО. Це наш безумовний пріоритет. Я вдячний за готовність робити наступні кроки, зокрема по F-16. Звичайно, ми сьогодні мали честь бути тут. Я мав честь особисто нагородити наших воїнів ВМС, тих, хто проявив себе особливо. Серед них герой України, молодший сержант Владислав Андрущенко та хлопці, які відзначені хрестами бойових заслуг, орденами Богдана Хмельницького та за мужність, орденом княгині Ольги відзначив сержанта Ірину Бовщик, бойового медика 36-ї окремої бригади морпіхів. Пишаюся кожною, хто дійсно змінює все для нашої держави, захищає державу, відкриває для України нові можливості. П'ється заради України, працює, здобуває нашій державі міжнародну підтримку. Кожен наш спільний результат і результат в тому числі у Чорному морі, вигнання російського флоту – це досягнення багатьох наших людей, які не зрадили і державі, і собі. Слава вам усім! Сьогодні також відвідав наших воїнів, які проходять лікування і реабілітацію після поранень. Побажав якнайшвидшого одужання. Подякував лікарям, медичним сестричкам. Провів і нараду щодо ситуації в Одесі та в області. Безпека, робота наших транспортних артерій, енергетика, соціальні питання. Ще одне.
Я хочу особливо подякувати нашій 110-й окремій механізованій бригаді за ще один збитий російський бойовий літак на Донеччині. Вже 12-й за кілька місяців. Ваша влучність – це дійсно взірець. Молодці! Слава Україні! Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі «Д1». На гарячу лінію нашого телеканалу звернулися мешканці села Партизанське Слобожанської громади. Вони розповіли про багаторічний конфлікт навколо громадського пляжу на річці Оріль. Люди кажуть, туди їм забороняє наближатися мешканець садового товариства «Дніпро», колишній правоохоронець Василь Коваленко. За їхніми словами, він ображає, принижує і цькує дітей та дорослих, не пускає їх відпочивати до води. Місцеві прагнуть вирішення цієї ситуації, аби мати вільний доступ до сільського пляжу. Усі подробиці у сюжеті моєї колеги-журналістки Ірини Стрижки. Не будеш купати. Буду купати. Мостик, це мої, за мої гроші построю. Така прибережна територія. Ти що робиш, ти? На відео бачимо, як чоловік забороняє купатися на пляжі і вибиває з рук телефон під час зйомки. Це один із багатьох випадків агресивного спілкування Василя Коваленка з садового товариства «Дніпро» з жителями села Партизанське. Люди розповідають, що він не пускає місцевих ні дітей, ні дорослих на сільський пляж затока. При цьому погрожує, знущається і застосовує насилля. Кому дозволяє, ну, вони купаються, а інших села він проганяє. Начав просто погрожувати ножем, потім казав, що це не холодна зброя. Він каже, що не маєте взагалі ніякого права тут купатися, це приватна територія, це зона відпочинку. Раніше його тут не було, він не погрожував, ніхто не погрожував. Тут всі спокійно приїхали, покупались, в'їхали, нікого не трогали. А потім з'явився дядь Вася і почав бити дітей, ставити на коліна, вибачатися заставляти, я це погрожувати. Думає, що це все безнаказано. Я почав тікати, він почав кричати матом, стоять, зараз стріляти буду. Я остановився, він мені, я поставив мотоцикл, і він мені дав 4 отсюди ляща, і потім почав казати, зараз приїде моя охрана, 10 чоловік. Потім він мене почав ставити на коліні, ну, на коліна, і каже, ізвиняйся. Я говорю, ні. Потім я встав, він забрав ключ. Так мені по рукам б'є, віддає ключі і каже, що більше я вас тут не бачу, партизанських. Люди обурені таким самозахопленням громадської території і проявами насильства. Скільки років там ми всі купалися, партизани, скільки років ми робили той пляж, скільки років там траву виривали. Діти, ну, всю життя туди ходили, ми ще були такі, як вони. А тепер він знайшовся, якийсь директор пляжа. Він каже, у вас є, хто дає право трогати мою дитину. Тим більше він несовершеннолітній. Діти бояться, і дорослий дядя бігає з ножиком. Ну, якось так ситуацію відпустили, а тут цей рік дивлюсь, що... Дядя Вася ніяк не успокоїться, то будемо вирішувати питання, раз наші місцеві не можуть вирішити. А якось так також прикро, що стають на бік якогось дяді Васі, а не своїх мешканців. Люди написали колективну скаргу до голови Слобожанської громади Івана Камінського, аби вирішити конфліктну ситуацію. Отримали відповідь, що доступ до цього пляжу та річки Оріль не обмежено. Ми приїхали туди з місцевими, аби перевірити. Це пляж, я дивлюся, тут встановлено не перед пляжем, а прямо на березі, зверху берега встановлений шлагбаум, незрозуміло, його ніколи тут не було, знову ж таки, з яких причин він там стоїть, незрозуміло, це незаконно. Отже, на пляжі є перепона і відпочивальники з садового товариства. Ми спробували поговорити із Василем Коваленком. Сусіда, дядю Вася. Ні. Не чули? Коваленка Василія, ні? Не чули? Ага. А що він зробив? Він? Та ви ж його не знаєте. Сусіди сказали, що його не знають. На телефонний дзвінок він не відповів. Свавільну поведінку Василя Коваленка місцеві пов'язують з колишньою службою і зв'язками у правоохоронних органах. Доросла людина, в минулому працівник органів МВС, який займав високі посади, на сьогодні ставиться до дітей, принижуючи їх. Всі звикли, якщо він в минулому правоохоронець, зв'язки на сьогодні залишилися, тому що там його десь родичі десь кимось працюють. І всі люди, чесно, ну, мабуть, остерігаються, опасаються і бояться, не хочуть в'язуватись в цей конфлікт. Тобі не повезло, справа буде розглядатися в Дніпровському районному відділенні, Коваленко все вирішив.
Це слова нашого офіцера громади, який захищає нас, мешканців, в даній ситуації. Взагалі на боці стоїть тих, хто має владу, мабуть, так, на сьогодні. Має владу, а не мешканців. Лілія Волошина – мама Олександра Волошина, якого слідство підозрює у хуліганстві за заявою Василя Коваленка. Хлопець розповідає, що конфлікт спровокував і розвинув сам заявник. Ударив по мені, по телефону. Я відійшов, кажу, не йди за мною. Іду від нього, він біжить за мною. Я достав перцовий балончик, пшикнув, там, навіть не бачив, не попав, мабуть. Він з відкритими глазами за мною почав біжати і до мотоцикла. Я сів на мотоцикл, він його повалив, я в місті з мотоциклом упав. Я тільки його піднімаю, він на мене всім весом опрокинувся і ударив раз мене. Накинувся, це побив мені мотоцикл, мене ударив. Потім він написав заяву на мене. Мама з сином надіються на справедливе правосуддя. Тоді, кажуть, зможуть відстояти і колективне право всіх селян Партизанського на доступ до річки. Чекаю реакції на справедливість в суді. А от коли вже буде в суді справедливість, тоді я зможу вже, мені кажеться, сам себе вести, знатиме, що на нього є теж управа. Місцеві збираються і надалі боротися за гідне ставлення до них і за вільне відвідування пляжу на Урілі. Вони очікують відповіді на свої звернення у прокуратуру та поліцію і на реагування правоохоронних органів. Ірина Стрижка, Ілля Ломовський. Новини Д1. Громада храму святого великомученика Георгія, розташованого у Дніпрі, прийняла рішення покинути Московську церкву і увійти до складу Дніпропетровської єпархії Православної церкви України. Деталі розповідає мій колега, журналіст Олексій Доніченко. Не дивлячись на ранню годину, у храмі святого великомученика Георгія зібралося багато людей. Для вірян цієї громади відбулася визначна подія – входження до складу Православної церкви України. Таким чином збулася мрія вірян вийти з-під опіки Української православної церкви, що підпорядковується Москві, адже вона пов'язана з агресором, який вже третій рік веде повномасштабну війну проти України. Вперше у стінах цього храму керуючий Дніпропетровської єпархії Православної церкви України митрополит Симеон очолив божественну літургію. Сьогодні це дуже відомий храм, насамперед він несе таку пам'ять про правоохоронців, тому що це капіланський храм теж. І тут велика християнська родина, чудовий священник отець Ігор, який вже стільки років несе цю сакральну місію в ім'я України. Але в свою чергу вітаю всіх, хто приходить і долучається до нашої Дніпропетровської єпархії, а саме до Православної церкви України. Тому що єднаючись серцями, в єдиній молитві, українською мовою, єднаючись серцями в ім'я України, Бог нехай тільки додає нам сили до цієї спільної перемоги. І ось нехай Бог додає сили цій громаді сьогодні, яка одноголосно перейшла до нашої церкви. Бог нехай допомагає і благословляє їх на многі благі літа. Рішення громади було одностайним – увійти до складу Православної церкви України. Таке законне прагнення вірян підтримало духовенство Дніпропетровської єпархії ПЦУ. Це є в хрестійні єднання, свідчення того, що громада сьогодні вже є повним своїм складом разом з настоятелем храму, цим Ігорем, в складі Православної церкви України. Сьогодні Україна переживає непростий час, час випробуваний війною. І безперечно, сьогодні такий крок, коли громади приймають такі рішення, переходять в українську церкву, об'єднують український народ навколо української церкви, навколо українства, навколо патріотизму, духовності – це наближення нашої перемоги. Тому сьогодні воістину історичний день для громади, в цілому для нашої єпархії, для церкви. І на майбутнє ми також закликаємо духовенство, які ще сьогодні знаходяться в складі Московського патріархату, які служать українському народу, але запрошуємо їх приймати також такі рішення, щоб об'єднувати громади навколо українського київського престолу. Цей храм святого великомученика Георгія було зведено у 2001 році на честь загиблих співробітників правоохоронних органів. І в такий знаковий день серед присутніх були представники Національної поліції України. Настоятелем храму святого великомученика Георгія вже 22 роки є отець Ігор. Він залишається з громадою.
люди прийняли рішення, зважене рішення, вважаю, про те, щоб доєднатися. Це є природнім, тому що Україна, українська поліція, українські люди, українська церква, все має долучати нас до миру Божого. Звичайно, ну, знов таки, оскільки кожна людина має право вільного вибору і має право на власну, на власний розсуд, то, власне, люди це і зробили. І я, як настоятель цієї парафії, просто підтримав людей в цьому їхньому виборі, абсолютно не роблячи ніякого там чинення чи ніякого тиску, чи протидії. Чому? Я вважаю, що церква, або на грецькій мові еклезія, це є що? Це зібрання, це є спільнота, це є громада. І це не є щось таке ефемерне. Церква – це є люди, перш за все, всі люди. Об'єднання навколо віри є запорука цінності, якоїсь стабільності внутрішньої кожної людини. Пані Марія відвідує цей храм вже 20 років. Розповідає, що приходить на богослужіння сюди з родиною та друзями. Ми дуже цього довго хотіли, вже 10 років. Ми намагалися прийти і бажали цього. А я вважаю, що це тільки відбулося вже офіційно на бумазі. А в наших душах перехід стався вже давно. Молимось ми тільки за перемогу зараз. Це головне, що нас турбує. А все інше вже ми зробимо з Божою допомогою. Все більше громад виявляють бажання доєднатися до Православної Церкви України, бо ця церква відстоює інтереси нашої незалежної держави. В храмах ведеться велика робота щодо збору гуманітарної допомоги для наших захисників та підтримки тих, хто змушений був покинути рідну домівку в зв'язку з війною. Капелани ПЦУ з 14-го року служать на передовій і підтримують наших оборонців. У храмах відправляють службу за нашу майбутню перемогу, за наших воїнів. На честь переходу православної громади храму святого великомученика Георгія до складу Дніпропетровської єпархії ПЦУ її керуючий митрополит Симеон передав копію Томосу. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов, новини Д1. Кримінальна хроніка. На Дніпропетровщині прокуратура повернула у комунальну власність нерухомість на 20 мільйонів гривень. Це приміщення будинку культури, яке повернули Петропавлівській селищній територіальній громаді. Як встановили прокурори, право власності на приміщення будинку культури площею 830 квадратних метрів незаконно набула фізична особа. У подальшому приміщення було відчужено на користь третіх осіб. З метою захисту інтересів держави прокуратура звернулася до суду з позовом, який повністю задоволено. Наразі судове рішення виконано. Нерухоме майно повернуто у власність Петропавлівської селищної територіальної громади. Зливав ФСБ паролі блокпостів на Дніпропетровщині, за що й отримав 15 років тюрми. Більш детально речниця управління Служби безпеки у Дніпропетровській області Ольга Кім. За матеріалами Служби безпеки України, 15 років тюрми отримав зрадник, який зливав ФСБ паролі блокпостів на Дніпропетровщині. Завдяки доказовій базі Служби безпеки, до реального терміну ув'язнення засуджено ще одного агента ФСБ, який діяв на Дніпропетровщині. Мова йде про 31-річного мешканця Юрівського району, який на початку повномасштабної війни працював у місцевому підрозділі ДСНС. За даними слідства, навесні 2022 року він передав російській спецслужбі декілька паролів та інструкцію щодо перетину блокпостів під час комендантської години. Також посадовець шпигував за пунктами найбільшого зосередження особового складу та військової техніки Сил оборони. Розвідані потрібні були окупантам для планування бойових операцій, у тому числі із залученням диверсійно-розвідувальних груп. Контррозвідники СБУ затримали зрадника у березні 2022 року. За матеріалами Служби безпеки, суд призначив йому 15 років тюрми з конфіскацією майна. Як встановило розслідування, експосадовець з власної ініціативи вийшов на ФСБ через прокремлівського блогера
Юрія Подоляку, з яким він листувався на його телеграм-каналі. Після дистанційного вербування ворожий пропагандист виступив у ролі зв'язкового між агентом та його куратором, кадровим співробітником ФСБ. Для комунікації агент створив фейковий акаунт, який використовував в анонімному чаті популярного месенджера. Під час обшуку затриманого вилучено мобільні телефони з доказами його розвідувально-підривної діяльності на користь РФ. За матеріалами Служби безпеки суд визнав зловмисника винним за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Розслідування проводили співробітники СБУ у Дніпропетровській області за процесуального керівництва обласної прокуратури. На Дніпропетровщині затримали 26-річного чоловіка, який за добу скоїв дві крадіжки та, ймовірно, підпалив чужий транспортний засіб. Про це повідомляє прес-служба Головного управління Національної поліції області. Зловмисник проник до мікроавтобусу, який стояв у дворі багатоповерхівки у Новомосковську. Чоловік викрав з нього будівельну тачку та робочі інструменти. Після цього, за поки що нез'ясованих обставин, мікроавтобус загорівся. Пізніше того ж дня зловмисник, розбивши вікно ногою, проник до приміщення магазину. З каси він викрав гроші та мобільний телефон. Однак його дії були зафіксовані камерою відеоспостереження. Завдяки оперативним діям правоохоронців, протягом кількох годин підозрюваного було затримано. Наразі чоловіку оголошено про підозру. Йому загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. До надзвичайних подій мешканець Дніпра показав мотор від іранського безпілотника «Шахет», який прилетів в його автомобіль. Це трапилось в ніч з суботи на неділю 7 липня, коли ворог атакував Дніпропетровщину. На відео видно, як мотор «Шахеда» пробив лобове скло та опинився на передньому сидінні автомобіля. Продовжуємо випуск новин. Центр інклюзивної творчості «Арт-паралелі» опікується дітьми з інвалідністю. Основний напрямок – це розвиток дітей за допомогою творчості. У вихідні відбувся черговий концерт музичного відділення цього центру. Підтримує дітей Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність». На заході побувала моя колега, журналістка Маргарита Сопільняк. Вихованці Центру інклюзивної творчості «Арт-паралелі» провели звітний концерт з вокалу. В атмосферному місці у Дніпропетровському будинку органної та камерної музики діти показали своє вміння та таланти співу. За кожною дитиною з особливостями розвитку стоїть велика праця батьків, викладачів та тих людей, хто їх підтримує. Ви знаєте, що в нас є театральне відділення і вже звітні вистави пройшли. Сьогодні звітний саме музичного відділення. Тому сьогодні вони будуть і співати, і грати на фортепіано. Тобто все це за рік, чому вони навчились, всі свої вміння і всі свої таланти вони сьогодні будуть показувати. Це дітки з синдромом Дауна, з аутизмом, з ДЦП, але ж всі вони дуже талановиті, дуже творчі. І нічого їм не заважає займатися творчістю. Музика і мистецтво мають таку особливу мову, якою повинні розмовляти всі, від мала до велика. Діточки, які сьогодні завітали до нашої органної зали, вони не просто особливі. Вони мають особливий талант, вони мають особливий хист до музики, до творчості. І тому наш девіз – дати можливість доторкнутися до мистецтва кожному, хто має на це потребу, хто має на це бажання. А головне, що їх підтримують цьому батьки, а наша задача, як будинку органної та камерної музики, як Людмили Журавель, яка організовує теж ці заходи, з Людочкою ми працюємо вже багато-багато років, і саме на таких діточках ми намагаємося довести, що ми можемо дати все, аби кожен зміг доторкнутися до музики. Влаштувати це свято допомогли ті, хто постійно поряд. Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» протягом багатьох років підтримує творчі задуми дітей та сприяє їхньому розвитку. Я взагалі до всіх інтерв'ю і зараз скажу, що фонд «Солідарність», ми без них нічого не проходимо взагалі. Сьогодні вони нам допомогли і відзняти наше відео, і допомогли привітати
рятувати наших діточок. Тому ми дуже вдячні, що цей воєнний стан, коли в нашій країні дуже важко, вони знаходять і можливості, і фінансові, і увагу для того, щоб приділити її нашим діткам. За словами фахівців, вокал має позитивний вплив на дітей з особливими потребами не тільки на психологічному рівні. Спів покращує артикуляцію, пам'ять та концентрацію уваги, а сцена долає страх у спілкуванні та соціалізує. В інклюзивному центрі «Арт-паралелі» таку методику називають музичною терапією. Спочатку, це саме перше, вони починають краще говорити. Через вокалізацію у них покращується їх спілкування між собою і з нами. І це для них, мабуть, таке емоційне. Вони виражають свою емоцію через спів. А кожна пісня для них, ми вибираємо завжди, щоб воно було до душі. І коли вони співають душею, це взагалі таке велика справа. Вони всі виросли дуже за цей рік. І хоча для нас, для всіх, зараз важко, такі важкі часи, але вони стараються, у них є натхнення, вони завжди з задоволенням приходять на заняття. І вони дуже виросли і фізично, виросли морально, виросли вокально. Особливі діти мотивують дорослих, адже своєю жагою до життя та наполегливістю доводять усім – немає нічого неможливого, а світ врятує любов та добро. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов, новини Д1. Новини спорту. У Парижі на етапі легкоатлетичної діамантової ліги українка Ярослава Магучих перемогла зі світовим рекордом. Ярослава з першої спроби взяла висоту 2 метри 10 сантиметрів. Українка оновила світовий рекорд, який тримався з 1987 року. Також на змаганнях виступали українки Ірина Геращенко та Катерина Табашник. Геращенко стала сьомою. У Луцьку відбувся чемпіонат України з важкої атлетики серед юніорів віком до 20 років. У змаганнях взяли участь понад 200 спортсменів та спортсменок майже з усіх регіонів України. У ваговій категорії до 55 кілограм вихованець відділення важкої атлетики Кам'янської дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Євген Шкода показав на важкоатлетичному помості чудовий результат, завоювавши перше місце у ривку, перше місце у поштовху та перше місце у сумі двоборства. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на вівторок 9 липня. У Дніпрі на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 23 до 33 градусів тепла. Вітер північний до 3 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському триматиметься ясна погода. Температура повітря від 24 до 34 градусів тепла. У Марганці також без хмарно. Опадів не прогнозується. Температура повітря від 24 до 35 градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах вдень буде безхмарно. Температура повітря коливатиметься від 24 до 33 градусів тепла. Телеканал Д1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал Д1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Стас Коновалов, сурдоперекład Ганна Костікова. Слава Україні!